Прокурор Смурегін, який їздив п'яний за кермом, про якого ми неодноразово розповідали, що він коїв, і суд якого визнав винним в цьому правопорушенні, відкрив кримінальне провадження, так-так, саме безпосередньо проти мене, за заявою, і навіть не за заявою, а за скаргою, відкривати не можна. Бо там не була заява про скоєння злочину, там була безпосередньо скарга на дії інших слідчих та прокурорів. Але, тим не менше, він за скаргою цього колаборанта відкриває кримінальне провадження, начебто я комусь погрожував. І це при тому, що з колаборантом в мене немає ніякого зв'язку, а погрози мають бути виключно реальними. Тим не менше, наш нешановний прокурор області Смурегін порушує кримінальну справу проти мене за начебто, що я комусь погрожував. Отже, прокурор Смурегін таким чином довів, що він прямо співпрацює з колаборантами. В найближчий час він буде сидіти там, де і вони – буцигарні. Слава Україні! Доброго дня, журналісти, Медіакор. Є у вас прокурор-колаборант, тому треба до прокурора області безпосередньо. А у вас є прокурор-колаборант, який співпрацює з колаборантами. Це вже офіційна інформація прокурора? Смурегін, заступник обласного прокурора. Тобто ви з цього приводу хочете поспілкуватися? Так, з керівником безпосередньо, тому що там вже Генеральна прокуратура знає, в нас вийшов матеріал по ньому. Він їздив п'яний за кермом. Тепер він співпрацює з колаборантами, вже прямо це доведено самою кримінальною справою, де він її вніс в ЄРДР. Тобто проти мене, що я начебто комусь погрожував. А погрожував я, вибачте, я договорю, колаборанту, якого не бачив, розумієте? Тобто погроза має бути реальна. І не за заявою колаборанта, а за скаргою. Тобто він... Ваше я ж вам показав посвідчення. Шевлюк Олександр Вікторович, я директор офіційного інформаційного агентства. Так. Бо до прокурора і ми не можемо достукатись. Вони внесли справу в ЄРДР. Навіть не по заяві колаборанта, а по скарзі, що він скаржився в іншому кримінальному провадженні на слідчих і на прокурорів. Ти в ефірі, поприветствую всіх. Да, всім привіт. Із Гайсіна, вольний журналіст, журналіст Тримоусова. Пан Смурегін, про якого ми розповіли, як він п'яним їздив за кермом. І тепер він робить проти нас репресії. Сьогодні ми зареєструвались в ДБР по пану прокурору Смурегіна. Смурегін колаборант? Що? Він співпрацює з колаборантами. Я не говорю, це вже будемо доводити. Не з чого. Це не голослівні. Якщо ви відкрите... Ви хочете спілкуватися з керівником з питань? З керівником з питань того, що в нього працюють колаборанти. Або особи, які підозрюються в колабораційній діяльності. Ми напишемо, ми свої права знаємо. То я ж звернувся усно до вас. Ви хочете, щоб ми записали, що це заява про злочин? Ні, я хочу поговорити з керівником. Почекайте, я з ким говорю? У мене троє будуть всі говорити, чи хтось один? Тобто у вас працює прокурор, який їздить п'яний за кермом, визнаний судом винним. Як це немає? Рішення суду є. Рішення суду є. Воно в апеляції оскаржить. Завтра суд, так. Ну то це є рішення суду? Є рішення суду. А я не стверджую, я кажу, що суд визнав його винним в суді першої інстанції. Да. Суд першої інстанції визнав його винним. Я ж пояснив, що суд визнав винним. Я ж вам пояснив, що я директор інформаційного агентства. Показав посвідчення. Мені ще собі треба виписати редакційне завдання, так? Хочу безпосередньо з ним поспілкуватися, як можна по скарзі вносити в ЄРДР? Це вже друге питання. Це не друге питання, це теж саме. Ви вже перше, що... Знаєте, хто написав заяву? Хто? Колаборант. Хто? Ви скажіть, нам треба ж підготувати керівник. Колаборант. Є в нас такий Коломійко Юрій Володимирович. Стрімоусовець. Більше 30 відео, де він розповідав із Стрімоусовим, слава Богу, вже мертвим, що Україна – це не держава, зареєстрована... Ну, ви розумієте, коли Юрій Володимирович звернувся до нас як пересічний громадянин. Чудово. Ми
Він написав заяву, принесли відомості до ЄРП. Чудово. А тоді чому ми вносимося тільки по слідчих суддях? Як ви це пояснюєте? Я не знаю, хто може. А ви тим, що ви не знаєте, через то треба розібратись. Які ваші? А в нас дуже багато заяв. Ну, для того, щоб спілкуватися з керівником. То ви ж оправдовуєте колаборанта зараз. Ви ж кажете, що Коломійко звернувся як до вас. Не, це ви вважаєте, що він колаборант? Я не вважаю, він зі Стримоусовим їздив, шановні. Це не я собі знаю, це публічні відео. Він знає чудово. Він знає чудово. Він знає чудово, тому що ми про нього опублікували інформацію. Це ви написали, а по ваших яких заявах не внесли? В мене всі заяви вносяться по ухвалі суду. Розумієте? Керівник же не прийде з вами спілкуватися, де ти фотографувати його і де ти кричати. Він має знати, про що з вами говорити. Я не кричу, я вам пояснюю. Перший дозвіл на зйомку хтось дав? Журналістам дозвіл на зйомку? Читайте. Які Сім, правила? Закон України, що говорить? Що говорить Конституція? Будь ласка, читайте. Ну, поруште ще кримінальний кодекс ви. Заборонить журналістам знімати. Я з вами хай люди подивляться. Я з вами спілкуюся. Це мої права стосуються як журналіста. Я вам посвідчення показав. А ви зараз також хочете бути співучасником колабораційної діяльності, чи як? Ви читали такий колаборант? Да. Можна я Я хотіла уточнити такий момент. Навіть на правах журналіста, журналістів вашої діяльності, якісь зустрічі, інтерв'ю, записи, будь-які коментарі, все одно потрібно узгоджувати, тому що кожної людини особовою особливою є робочий графік, де можуть якісь заходи, якісь відповідальні. Ми узгоджуємо. Ми узгоджуємо. Ви ж не хочете сказати, які заяви ваші відмовили? В мене їх дуже багато заяв, які внесені всі через слідчого суддю. А відколи ми відкрили, то я ж вам пояснюю, ви ж не даєте мені навіть сказати. Звичайно, можемо. Але я бачу вже, як захищають колаборанта, порушують. Не. Ну ви ж кажете, почекайте. Коломійко? Так, ага, все, я зрозумів. От коли у вас з вами щось станеться від ракети, яку він наводить, я тоді вам також скажу, що по вашій дитині немає рішення суду. Я вас зрозумію. Якщо вам мало того, що він з Кирилом Стримоусовим, вам мало, так? Да? Я вас зрозумію. Все. Понятно. Тоді все, тоді питання закрите. Із Гайсіна, вольний журналіст, журналіст Стримоусова. А і вас ніхто ж не затримує, як і ви мене. Просто я хотів довести до відома прокурора, як це вноситься по колаборантам в ЄРДР. Ви записали прізвище? Так, да, передайте, будь ласка. Бо Смурегін зробив цілу спецоперацію з начальником Міщенко. Ви в курсі? Ми про нього також розповідали. Ми не знаємо, де ви і що розповідали. Ну, 6 мільйонів людей, які нас дивляться, знають. Я не знаю, де вас дивляться. Слава Богу, із ЗСУ. У мене нема цих фейкових груп. Це не фейкові групи. Ви назвали фейком журналістів в Мін'юсті зареєстровані? А до чого тут? У нас офіційне є видання, вони в Мін'юсті зареєстровані. Тобто до чого тут фейкові групи, Фейсбук? Я про Фейсбуки. А при чому тут Фейсбук? Я ж вам за Фейсбук навіть нічого не сказав. Я вам пояснив, що ми нас дивляться 6 мільйонів людей. Ось так наша прокуратура нас поводить. Нас поводить. Якщо він так далі буде порушувати кримінальні справи, от просто з надуманих підстав, то ЗСУ повернеться сюди, ви ж це розумієте. Ні, це нормальні заклики. Це нормальні заклики. Коли проти мене порушуються кримінальні справи за колаборантів, які ми вскрили, я думав, наша держава буде мене захищати. А вони порушують справи проти мене. То ми запишемо само собою. Я ж хотів поговорити з керівником. Він знає, що в нього працює прокурор, який їздить п'яний, а потім носить по тих же журналістах, які це все відкрили, розказали. Справи в ЄРДР по колаборантам, які відверті колаборанти. Дивіться. Тому я ж і пояснюю. Це все почалось після того, коли ми викрили Смурегіна за п'янство за кермом. Почались репресії проти мене особисто як директора інформаційного агентства. Саме тому я прийшов до керівника розказати, хто в нього працює. А вас не дивує, що заступник прокурора так себе поводить? Ну, взагалі, вас не дивує? Я з вами не на світську бесіду зібрала, що мене дивує, не дивує, це оціночне судження. Мене може дивувати багато чого. А якщо п'яний прокурор збив би вашу дитину, як би ви? Ви маніпулюєте
Я ж задаю просто питання прості. Люди хочуть знати, як це прокурор може... Да, я вас. Ви не маєте відповідати. Ви маєте повне право не відповідати. Я хочу показати людям, з якого це дива, ні з того, ні з сього, прокурор починає вносити справи в ЄРДР, навіть не по заявах. Дивіться, ви це робите вже на своєму YouTube-каналі. Вам це не забороняє ніхто. Ви маєте в вільній країні вільно висловлювати право своєї людини. В вільній країні не порушуються ж справи проти журналістів, бо колаборант щось там написав, скаргу на слідчого, а прокурор вносить. За процедурою, яка передбачена законом. То ми зробили, в ДБР зробили. Ось, сьогодні. А якщо поговорити, як ви вважаєте, чи як ви думаєте, це вже не в рамках цих процедур. А ви знаєте, я ж хотів би багато що вам повідомити. І в народа запитань, що це в нас таке робиться. Я вас зрозуміла, вас тому більше, питання... більше цікавить. Але мене цікавить, розумієте, я все життя борюся з колаборантами, і два роки ми їх вели, як по адвокатській компанії, кажу вам відверто. І ми їх зловили, всю цю групу стрімоусовців, викрили, і після 24 числа ті, хто остався живий, пишуть на нас всякі заяви, особливо на мене. То я в когось гроші взяв, то я ще... І всі 8 кримінальних справ по мені були відкриті в день внесення в ЄРДР. Це не Смуригін відкрив. Це інші поліцейські, які з ними також співпрацюють. Ось чому в мене така громадянська позиція. Що, на превеликий жаль, Вінницька область кишить оцими ось особами, які з тих чи інших підстав співпрацюють з колаборантами. Ми тоді будемо писати вже офіційно і вам в письмовому вигляді надамо. Ми наразі нічого не оформляємо, просто доповідаємо керівнику, що є така ситуація, прийде від вас запит, з вами зв'яжуться, так? Так.